Росія має заплатити всьому світові за кліматичні збитки. Це позиція України. Викиди, спричинені війною, мають бути ретельно підраховані і покладені на агресора. Адже Росія вже спровокувала військовими діями екологічну катастрофу. Зокрема, було викинуто близько 100 мільйонів тонн еквівалента вуглекислого газу. Мова про викиди пов'язані з переміщенням біженців, пожежами, бойовими діями, витоками на газопроводі «Північний потік». Поговоримо про збитки для екології всього світу з Костянтином Яловим, екологом, ініціатором створення екологічної стратегії «Києва-2030». Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Нині триває 27-ма конференція ООН зі зміни клімату у Єгипті. Досить непроста дискусія і невтішні прогнози. Антоніо Гутерреш заявив, що світ швидко рухається у пекло. А всі продовжують тиснути на газ. Чи не найбільшою проблемою погіршення клімату європейські лідери вважають війну, яку Росія розв'язала в Україні? Наскільки критична зараз ситуація? І як в Україні впливає війна на екологію? І, зокрема, і в світі? Ну, дивлячись на те, що сьогодні світ не мав навіть змоги уявити, що таке можливо в 21 столітті, в 2022 році, коли буде така війна і напад Російської Федерації на Україну, то скажу вам, що навіть коли багато країн світу домовились про те, що будуть стримувати глобальне потепління в межах 1,5 градуси Цельсія по Фаренгейту, але зараз в зв'язку з вторгненням в нашу державу Російської Федерації це неможливо дотримуватись. І ми бачимо, що сьогодні є проблематика як в поставках, які були налагоджені в Європі, так і в всьому світі, в зв'язку з чим сьогодні використовується більше вугілля, більше і менше використовуються альтернативні екологічні джерела, наприклад, як сонячні або інші джерела. Тому я впевнений, що якщо ми і світ буде допомагати Україні перемогти в цій війні, а я впевнений, ми переможемо, то Україна зможе віддячити і тим самим, що ми виробляємо, у нас є і безпечна для екології атомна енергетика, ми зможемо підключитися, ми вже підключилися до Європи і надавати їм безпечну екологічну енергетику і тим самим дати можливість Європі бути більш екологічною. Окей, я спитаю так. От, наприклад, я українка. Дякувати ЗСУ, зараз в безпечній зоні, по нас не стріляють, але як на мене впливає оцей екологічний тероризм Росії? Ну, ми всі відчуваємо цей екологічний тероризм, а в першу чергу ті, хто відчув прямі наслідки, ну, маються на увазі ті міста, які постраждали від бойових дій. Але я впевнений, що може зараз кожен і не відчуває такі конкретні наслідки, мається на увазі зв'язку з використанням більшого там вугілля або менше використання екологічних, будемо так казати, джерел. Але в майбутньому ми розуміємо, що якщо подивитися, то збільшення температури в світі це призводить до катаклізмів. Катаклізмів, які, на жаль, весь світ сьогодні відчуває на собі. На жаль, в зв'язку з агресією Російської Федерації це відійшло на другий план, але я впевнений, що якщо сьогодні не, будемо так казати, приділяти цьому увагу, то в майбутньому ми можемо не зупинити ті процеси, які йдуть по всьому світу. Тобто вони просто стануть незворотніми? Незворотні, так. Ви заговорили за вугілля, тобто це вже, знаєте, так, з одного переходимо, все взаємопов'язане, енергетичний, екологічний тероризм, енергетичний шантаж так само.
Перехід з газу на вугілля вимушений. І ви вже сказали, за вугілля. Чим це обертається для екосистеми? Ну, це збільшення викиду вуглецю в атмосферу. І найголовніше, це якраз і є та проблема щодо збільшення температури у всьому світі. Я впевнений, що світ весь, в першу чергу Європа і Україна, рухалась до війни в екологічному напрямку. І це було найголовніше створення багатьох альтернативних видів енергетики. Ну, мається на увазі і сонячна, і вітрова, і інші джерела. І ми на цьому шляху були дуже впевнено і йшли з великим бажанням зробити так, щоб в Україні в першу чергу альтернативна енергетика займала одне з перших місць. І дякуючи тому, що у нас було і є ядерна енергетика, вона вважається також, коли це безпечно і немає військового втручання, вона вважається безпечною в усьому світі. І до війни ми мали великі, будемо так казати, можливості постачати дану безпечну енергетику для всієї Європи. Я впевнений, що коли ми переможемо, а це буде, я впевнений, то ми зможемо допомогти Європі в цьому напрямку і зробити так, щоб вони теж отримували дану енергетику безпечно для усієї Європи. Ви відслідковували, росіяни цілять і по цих об'єктах, як ви кажете, безпечної енергетики. Наскільки масштабні ушкодження? Ну, ви знаєте, сьогодні вже ті цифри, які сьогодні лунають з новин, це більше ніж 40% зруйнованої нашої української електромережі, теплопостачання. І, на жаль, це є дійсно тероризм Російської Федерації щодо нашої країни. Чому? Тому що ми бачимо, що в зв'язку з потраплянням і влучанням якраз ракети в такі об'єкти, людство, а в першу чергу наша українська, українці, стикаються сьогодні з проблематикою опалення будівель, будемо так казати, становляться на шляху виживання. А це і є якраз ті риси і притаманні терористам і не нормальному взагалі веденню військових дій. Ну, я маю на увазі, наскільки це можливо. Це виключно показує те, що Росія і є терористичною державою, і, на жаль, ті методи, які вона сьогодні застосовує, це якраз і дає змогу приймати у світу її як державу-терорист. А чи існує швидкий шлях для відновлення? Наскільки може розтягнутися етап подолання наслідків цієї війни? Хочеться сказати, знаєте, очищення від цього руського міру і повернення до хоча б до того стану, який був до того? Ви знаєте, дивлячись на те, як відновлюються наші міста, на прикладі Ірпіня, Бучі, які знаходяться біля Києва, то можу сказати з певністю, що наш народ не здолав. У нас є можливості, у нас є бажання, я впевнений, з гарним і достатнім фінансуванням ми досить швидко відновимо нашу державу і станемо ще краще, модернізуємо наші об'єкти. І це все можливо. Єдине, що нам треба, це перемогти в цій війні, звільнити нашу територію від рашистської навали. Я впевнений також, що і навіть і природа відреагує. Так, це для цього треба більше часу. Наприклад, сьогодні середній термін, який кажуть фахівці щодо розмінування країни, від 7 до 20 років. Або, наприклад, коли є потрапляння в чорнозем або згоріли танки, це відновлення даних ділянок, теж близько 20 років. Але я впевнений, що після перемоги ми
докладемо всіх зусиль для того, щоб наша країна стала ще міцнішою, ще гарнішою і мала можливість рухатись впевнено в майбутнє. Ми сподіватимемося, що світ не буде байдужим, і союзники в цьому допоможуть, тому що в екосистемі немає кордонів. Ми всі на одній планеті живемо. Я вам дякую за відповіді. Дякую вам. Слава Україні. Героям слава. Це був Костянтин Яловий, еколог, ініціатор створення екологічної стратегії «Києва-2030».